Мої вітання всім шанувальникам і глядачам каналу Дені 3D. Ми продовжуємо проходження кар'єри українського пілота класу Формули 1 в F1 2014. І сьогодні у нас гран-прі Сінгапуру, кваліфікація. Вільну практику цього гран-прі ви могли бачити в ефірі наживо на каналі Дені 3D на Twitch. Також ви можете подивитись запис цієї вільної практики, яку ми виграли у самого Льюіса Хемільтона з результатом хвилина 58 800 тисячних, і майже на 4 десятих Льюіс від нас відстав, але за умови, що погода була в цей вікенд, тобто в п'ятницю, дощова, як бачимо прогноз погоди на це гран-прі, гран-прі Сінгапуру, і прогнозують нам на суботу і неділю на кваліфікацію і перегони суху погоду, але вільну практику ми проходили під дощ, під серйозну зливу, і тому не змогли відпрацювати ті налаштування, перевірити ті налаштування, які, звичайно, я налаштовував на суху погоду, тому що гонка і кваліфікація, ймовірніше, пройдуть за сухої погоди, тому в дощовий час ми перевіряли налаштування сухої погоди, і як машина, як болід себе поведе в кваліфікації, в перегонах, ми вже побачимо найближчим часом. Але то не менше, гран-прі Сінгапуру і вільна практика ми виграли навіть за налаштувань для сухої погоди в зливу. Ось так от. Будемо сподіватися, що в суху погоду ми будемо їздити ще краще. Подивимось відразу змагання між пілотами. 3 з 5 у нас краще, 2 з 5 у Фернандо Алонсо. Ну і пам'ятаємо, що попередню гонку ми виграли в блискучому стилі в гран-прі Італії. І, звичайно, ми надихаємось такими успішними результатами після переходу до стайні Феррарі. І, звичайно, що будемо далі працювати на перемоги. І, як бачите, результати нашого пілота не стали непоміченими, і нам пропонують такі суперкоманди, як Катерхем та особливо Маруся. Але, звичайно, що з Феррарі ми йти нікуди не збираємось. Давайте ознайомимося з гран-прі, з трасою гран-прі Сінгапуру. І також, як бачите, під час вільної практики, під час тренування на цій трасі було доступне тестування гальмів, результат якого ми вже подивимося, коли підемо в бокси перед стартом кваліфікації. І давайте ознайомимось. 23 повороти, 5 кілометрів коло, 15 кіл у нас буде в перегонах. Сінгапурська траса дуже нерівна і не пробачає помилок, тому перегони на ній вкрай важкі. Що стосується регулювання боліду, то потрібна в першу чергу максимальна притискна сила, яка дозволяє справитись з багатьма поворотами. Особливу увагу потрібно приділити і гальмівній системі, яку ми і тестували, і знову-таки згадаємо про це трохи згодом. Стосовно новин, як бачите, наша стайня Скудерія Фереді внесла деякі зміни, і це тому, що ми вдало пройшли тест на вільній практиці. Дивимось результати. На даний момент ми займаємо в чемпіонаті пілотів п'яту позицію, 134 бали, і до Феттеля не так вже і багато. Ну, а звичайно, з величезним відривом залік очолює Льюіс Хемільтон, 240 очок. Наша команда в Кубку конструкторів перебуває на третій позиції, 202 бали, і Мерседес та Інфініті перед нами з серйозним відривом. До речі, наш партнер Фернандо Алонсо, як бачите, йде за нами, а у нас ще є суперник Себастьян Феттель, який був обраний нами після пропозиції в одному з гран-прі. Ну і ви дані всі бачите. Залишається не так багато гонок. Сьогоднішня Сінгапур в два етапи, це кваліфікації перегони, далі Японія, гран-прі Росії, США, Бразилії та ОАЕ. Зараз подивимось в Абу-Дабі, якраз ось тут, там пропонували нам, так, в Абу-Дабі, це об'єднані
Арабські Емірати. Так, і поїхали. Поїхали розпочинати кваліфікацію гран-прі Сінгапура. Мальовниче місто, нічна гонка під світло ліхтарів. Звичайно, що дуже цікава траса, дуже складна. І вона чимось нагадує нам Монако, тому що також в місті. І... Але вона ширша. Все-таки Монако вона дуже була худенькою, і будь-яка помилка могла, навіть дуже маленька похибка могла ознаменувати просто виліт. Тут трохи траса ширша, тому дещо комфортніше в місті їхати, проходити цю трасу, ніж в Монако. І як бачите, нам доступні три покращення. Опір мінус 5% це вже було, щеплення з трасою плюс 10% також. І ось у нас покращені повітроходи, охолодження гальмів. Відповідно, знос гальмів мінус 5%. Ось так от ми пройшли тест і покращили нам гальма. Давайте відразу, у нас залишається вже менше 17 хвилин. Перевіримо налаштування, які були протестовані. Незважаючи на вологу погоду, мокру погоду на вільній практиці, але налаштування все-таки на погоду суху. Так, і давайте ось так зробимо. Все начебто в порядку. Відразу поставимо м'яку гуму, щоб не ризикувати результатом. І поїхали. Поїхали на трек. Нам потрібно дуже швидко продемонструвати найкращий час, щоб не ризикувати і не дотягувати все до останнього кола і не вилетіти відразу з першої сесії. Хто лише зараз долучився до перегляду кар'єри українського пілота, нагадую, що кваліфікація є три сесії, перша з яких потрапити до 16 найкращих пілотів. Хвилина 58 секунд та 58 секунд та 800 тисячних. Це був найкращий час і перша позиція для нашого пілота в вільній практиці. Але, нагадую ще раз, погода була дощовою. Звичайно, що тут сухий трек, суха погода. Звичайно, що дозволений ДРС. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що це? Спокійно. Так, зрозуміло, ми відразу почали їхати на максимальних своїх можливостях, але гума не була прогріта, і ви бачили, як нас крутнуло. Ну добре, що ось по статусу нашого боліда ми бачимо, що ми нічого собі не пошкодили, навіть трошки, тому пощастило нам, що нам не приходиться тепер знову їхати в бокси і таким чином втрачати час. Втрачати час на те, щоб якнайшвидше показати краще коло. Так, ось така ось траса. Ви зараз по першому колу зрозумієте. Поїдемо поки що на збіданому, щоб у нас була деяка економія палива. І мене цікавить ось заднє праве колесо. Дещо холоднувате. Але нічого, ми зараз доїжджаємо розігрівочне коло і підемо на швидке. На швидке, але все-таки, як бачите, траса хоч і широка, в місті проходить. Але все-таки є ділянки, помилки на яких просто можуть завершити для нас це гран-прі. Поїхали. Доїжджаємо, закінчуємо вже розігрівочне коло. І нам потрібно зараз максимальну швидкість набрати. ДРС дозволено, як і завжди, на колі є дві ділянки з використанням ДРС. І поїхали. Швидке коло у нас. Треба також обережно рухатися біля болідів суперника, тому що вони часом підставляють нам свої хвости і не дають, звичайно, показати найкращий час, та ще й ризикуємо отримати якийсь безглуздий штраф, чого нам зовсім не потрібно.
дуже грубо проходимо цей поворот. Дуже грубо. Але, тим не менше, ми втримуємось в треті. І це головне. Трохи ризикуємо, тому що нам відразу треба показувати результат. Результат. Знову пізнє гальмування і ризик, певний ризик. Але тим не менше, поки що все нам вдається. І ось тут дуже небезпечний поворот. Прекрасно ми його проходимо. І довга пряма. Довга пряма, де ми виходити повинні на сьому передачу. Але не вистачає нам динаміки. Не набираємо максимальної швидкості. Не вистачає нам розгону. Дуже пізнє гальмування. Запізнились ми з позначкою на поворот. І трохи втрачаємо часу. Ось тут небезпечна ділянка, де може викинути просто в цей відбійник. І пошкодити нам все, що завгодно нашому боліду. Ну що ж, доїжджаємо перше коло. Зараз подивимося перші результати. Так. Четверта позиція. Поки що четверта позиція. Так, нам каже інженер, що нам потрібно тримати свою гуму розігрітою. Ну, ми це розуміємо, звичайно. І, звичайно, обертів збавляти не будемо. Поки що четверта позиція, яка, звичайно, дозволяє нам вийти до наступного етапу, тобто в наступну сесію. Трохи вилітаємо за трек. Складні повороти, неймовірно складна траса все-таки, як би то не було, особливо після гран-при Італії, де ми основну ставку робили на швидкість. Тут, звичайно, є і швидкі ділянки, і є повільні, і є дуже небезпечні, коли може в одному з поворотів просто, от, наприклад, як зараз, викинути настільки, що уникнути якогось пошкодження вже буде неможливо. Але поки що нам все вдається. Поки що непогано йдемо. І 10-та позиція вже. Багато пілотів проїхали свої кращі кола. І вже 10-та позиція. Так, рухаємось далі. Нам потрібно, нагадую ще раз, за підсумками першої сесії потрапити до першої, до кращої 16-ки пілотів, і тоді ми потрапимо до другої сесії. Так, непогано. І четверта позиція знову, хвилина 50-401, це коло у Феттеля. У нас хвилина 51 з копійками. Хвилина 51-523 тисячних. Хемільтон, краще коло, хвилина 49-847. Ось так от Льюіс демонструє нам, як потрібно їздити на цьому треку, на цій трасі. Так, на восьму передачу. Можливо, і встигли під кінець цієї прямої перейти. Пізнє гальмування, знову дуже агресивно ми гальмуємо, тому що був ризик того, що нас викине. Ну, от як в цьому випадку ми з траєкторії зійшли, на жаль. І, звичайно, втратили кілька долі секунд, які можуть бути, звичайно, важливими. В формулі, як бачите, визначається час навіть в тисячних, бо ми знаємо, наскільки можуть бути щільними результати. Результати пілотів. Так, ну що, поїхали. Поки що п'ята вже позиція. І проходимо. Ох. Небезпечно, але болід в оптимальному стані. Ми стараємося, звичайно, дотримуватись найкращої траєкторії. Але не завжди у нас виходить, адже нас часом кидає. Траса все-таки є складною. От зараз ми почули удар в лівий бік. Ну і добре, що нас не відкинуло з треку.
шоста позиція. Поки що все йде непогано, але мені не подобається. Так, бачу, що не подобається рух боліда. Ось на цьому повороті був, тому що ви бачили, так? Трохи хитнуло болід, і ми бачимо, що потроху наша м'яка гума починає зношуватись. Ні, не переходимо на восьму передачу, це звук сектору. Непогано. Поки що непогано. Що там нам кажуть про паливо? На два кола залишилось. На два активних кола фактично. Ну я сподіваюся, що нам вдасться за ці кола показати кращий результат, хоча навряд чи нам так вдасться покращити позицію, адже у нас, ви бачите, гума уже не показує свого максимуму, вона вже не тримає так болід, як це було на початку. А цієї кваліфікації на початку в перших колах. Ну що ж, доїжджаємо чергове коло і будемо дивитись, що там з результатами. Уже викидає, не вписуємось в повороти, трохи кидає нас з траєкторії, з оптимальної. Так, і... четвертий час, і це дуже непогано. Це прекрасно, тому що нам потрібно потрапити до 16-ки, а ми поки що посідаємо четверту позицію, і це нас повністю влаштовує. Так, треба поставити збіднене, тому що уже у нас перевитрата пального. Ну, я бачу, що ми не зможемо покращити свій час, тому фактично ми зараз їдемо в бокси і будемо вже там дивитись на результати. В яких секторах, на яких ділянках траси ми проходимо повільніше за наших трьох опонентів, які за підсумками поки що, принаймні за попередніми підсумками першої сесії, нас обходять. Це Хемільтон, який займає першу позицію, точно Алонсо, а хто другий, ну подивимось, хто другий. І я бачу, що якраз закінчується кваліфікаційний заїзд перший, перша сесія, залишається менше 5 хвилин. Але я думаю, що нам цього результату повинно вистачити, щоб пройти до другої сесії. Ну от зараз спокійно доїжджаємо, без усіляких ризиків, доїжджаємо до боксів. Залишається декілька поворотів. Звичайно, вони дуже складні, ці повороти. І треба бути неймовірно сконцентрованим, щоб вчасно загальмувати і вийти на правильну траєкторію. Тому що от якраз попередні повороти, де ми під вболівальниками проїжджали, викид з тих поворотів означає фактично виліт з гонки. Бо там дуже все вузько. Добре. Заїжджаємо в бокси. І зараз подивимось, що там з результатами. Проаналізуємо, які ділянки для нас вдалі, які ми проходимо повільніше за суперників. Так, залишається, ну, фактично 3 хвилини якраз нам для аналізу. Ми їх використаємо. Ось, бачите, карта. Перша, друга, третя ділянки. І давайте подивимося результати. Ми відстали менше, ніж на секунду. А якщо точніше, на 984 тисячних. На даний момент, на даний час. Від Льюіса Хемільтона. І давайте дивитись по секторам. По секторах. Так, бачимо перший. Для себе я запам'ятовую, де перший закінчується. А, зрозуміло, все правильно. Так і є. Другий, третій. Зрозуміло. Отже, ми програємо на першому секторі фактично пів секунди.
Трошки, зовсім трохи програємо на секторі другому і виграємо. Ви бачите, третій сектор у нас найкращий, бо якраз 37-897, ні в кого немає такого часу, навіть у Льюіса Хемільтона, який проїхав зараз найкраще коло, виїхав з хвилини 50, у нього 37-907, а у нас 37-897, тобто фактично на 10 тисячних, так, це дуже мало, але це означає, що третій сектор ми проходимо на дуже гарному рівні, на найкращому рівні, от би такі ще сектора пройти перший і другий з таким же часом, було б взагалі прекрасно. Так, зрозуміло, перший, другий сектор треба покращувати, з третім поки що все в порядку. Давайте дивитись, що у нас тут. Тут нічого не будемо змінювати, ми взагалі-то і не можемо змінювати, окрім переднього антикрила. Тут можемо трохи гратись, але не будемо. Взагалі ці налаштування я тестував на вільній практиці, про яку я вже розповідав, незважаючи на те, що там був дощ, але боліт, звичайно, я налаштовував на перспективу, на суху погоду. Так, ще раз перевіримо. Ну, все в порядку. У нас, до речі, двигун уже 96% видає. Так, і все. З налаштуваннями все гаразд. Тепер подивитись, що з гумою. Гума 79%. Ну, це, звичайно, вже не годиться. Скільки у нас ще комплектів? Ну, у нас достатньо комплектів для того, щоб кваліфікацію всю проїхати на м'якій гумі. Тому давайте рухатися далі. Ми посідаємо четверте місце і навряд чи все-таки час у нас, як бачите, пристойний. Ми менше секунди відстаємо від Льюіса Хемільтона, тому навряд чи хтось нас кине з першої 16-ки. Як бачите, команда нам ставить бути не менше, не нижче п'ятої позиції на цій кваліфікації. Ось так от. Ось так от поки що наш напарник рухається швидше за нас, але це тільки перша сесія. Звичайно, тут головне було пройти. Головне було пройти ці перші кола, показати відразу результат, бо болідів багато. Звичайно, коли болідів менше з кожною сесією, то легше рухатися трасою. Все, перша сесія закінчена, і я думаю, що ми пройшли. Зараз подивимось. Так, вітає нас механік, наш інженер. Каже, що класна робота, ми пройшли до другої сесії. Хемільтон, Феттель, Алонсо, Дені Джуніор. Написано Дені 3D, звичайно, тому що ми змінили після одного з перших гран-прі змінили брата на посаді пілота Формули 1. Далі Росберг, Рікіардо, Магнусен, Ботас, Перес, Масса, Хюлькенберг, Квят, Баттон, Вернь, Грожан, Сутіл. Це ті люди, які прийшли до другої сесії, вилетіли Мальдонадо, Гутєрес, Кобаяше, Б'янкі, Чілтон та Еріксон. Рухаємось далі. Друга сесія, трохи менше часу, але менше болідів і, звичайно, легше рухатися по треку. Небагато болідів, не максимальна кількість, яка може бути, відповідно, менша ймовірність того, що нам будуть заважати проходити найкращим чином трасу. Менше 15 хвилин. Перевіряємо налаштування, щоб нічого не збилось, бо у нас були подібні випадки. І поїхали. Поїхали, хоча я, мабуть, ось так поставлю, щоб у нас відразу швидке коло було. Звичайно, м'яка гума. І першими треба виїжджати швиденько, поки трек вільний, звичайно, то ми маємо шанс. Хоча ні, ви бачите, вже боліди почали виїжджати. І це не дуже добре, бо коли заважають, час, звичайно, показувати складніше. Так, 10-та. Другі сесії ми повинні посісти місце в першій десятці, і таким чином тоді зможемо поборотися за pole position в третій сесії.
Так, бачите, весь пілотон виїжджає. На збіденого проїдемо. Це розігрівочне коло. Нам не потрібно якимось чином ризикувати. Поки що розігріваємо гуму. Подивіться, що витворяє Баттон. Ну, звичайно, я розумію, що це розігрівочне коло. Але він завчасно гальмує. І дуже небезпечно перед нами. Перед нами своїм хвостом вихиляє. Своїм задом. Ну, а ми продовжуємо прогрівати гуму. Ви бачите, так, як трохи кидає на гальмуванні Дженсона Баттона. Теж видно, перегальмовує час від часу. Непогано, але ми впритул. Погано, що ми йдемо впритул. Треба трохи від нього відстати, щоб у нас була можливість його наздоганяти. І не так близько він був на поворотах, як він є зараз. Бо така близька відстань – це ризик того, що ми можемо його стукнути. Так, що це таке було? Понесло боліт. Я спеціально зараз трохи повільніше йду, щоб Дженсон від нас відстав, то відірвався. І все, поїхали. Швидке коло. Застосовуємо ДРС і поїхали. Нам потрібно якнайкраще, якнайшвидше показати час. І ось тут, якщо ми наздоженемо Баттона, то це буде означати, що ми йдемо швидше за нього. І, звичайно, у нас є гарні шанси на те, щоб показати кращий час. Але ось тут ми пізно загальмували і ледь не викинуло нас на відбійник. Непогано. Рухаємось далі. Треба буде зараз обов'язково перевірити, чи у нас збагачення стоїть. Так, збагачення, я вже на автоматі ставлю. Нас хтось там намагається пресингувати. Але ми на це уваги не звертаємо. І поїхали, начебто не сильно ми відстаємо від Дженсона Баттона, отже час у нас повинен бути більш-менш непоганий. Але подивимося, звичайно, по завершенню кола. Невеликий удар в лівий бік. Звичайно, це не дуже добре. Але непогано проходимо повороти все-таки. Ось тут головне, звичайно, ось бачите, трохи таки крутнуло наш боліт, але ми виходимо на пряму старт-фініш. І дивимось час. Третя позиція, це непогано. Ух, як під самий борт пройшли, але не зачепили. І будемо зараз дивитись, чи будемо покращувати своє коло. Поки що у нас третя позиція. І яка, звичайно, нам дозволяє. Ой-ой-ой, ні, тільки не скорочення. Це означає те, що нам не зарахують час цього кола. Я відразу, звичайно, ставлю на збіднене паливо, тому що немає сенсу його витрачати. Немає сенсу його витрачати, все одно час буде не зарахований. Десь там організатори побачили, що ми зрізали, ну, хоча це момент спірний. Бували випадки у нас по ходу цього сезону, що нас засуджували, здавалось би. Так і було, але цього разу десь вони угледіли зріз. Ну добре, ми не будемо сперечатись, поки що у нас п'ята позиція. Головне, щоб ми з десятки не вилетіли.
А вже коли буде третя сесія, там ми, звичайно, повинні будемо показувати максимальний результат. Навіть більше, ніж свій максимальний, тому що поки що бачу, що ми їдемо не на першу позицію. Але тут головне пройти в десятку. Це друга сесія. Збагачено ставимо. Дві секунди. На дві секунди ми майже відстаємо від своїх опонентів. Майже на дві секунди. Хоча хвилина 50-174. Ну, неймовірний час просто показують наші опоненти. Ну і, звичайно, будемо старатись. У нас не так багато кіл залишається. Небезпечно, небезпечно. Поки що непогано. Хвилина 50-174. Такий поки що час у нас. Але, звичайно, це нам не дозволяє піднятися. І дивіться, ми навіть опускаємось. Ми навіть опускаємось на сьоме місце. Ну добре, будемо сподіватися, що саме це коло нам дозволить піднятися вище. Хоча я бачу, що ні. Треба ставити на стандартне, бо не вистачить, просто не вистачить палива доїхати навіть. Треба трохи ризикнути, але не дуже, щоб не викинуло все-таки за трек, а це велика ймовірність. Так, і от зараз би правильно зайти на поворот. Воу-воу-воу-воу-воу-воу! Так, на друге місце виходимо. 9000-х! Ви привіться, 9000-х! І це при тому, що ми помилилися. Так, все-все-все-все-все. Збавляємо оберти. Все, збідене паливо. І спокійно, нікого не чіпаючи, доїжджаємо це коло, заїжджаємо в бокси. Отже, ми виходимо таки на другу позицію. Ніко Росберг, не Хемільтон, Ніко Росберг пройшов на даний момент краще коло. І якраз саме від нього ми на 0,002 відстали, хоча, як бачите, Росберг покращив свій час і вже стало 1,5 секунди. Але головне, знову-таки повторюсь, головне, в другій сесії тут не розігрується pole position, тут потрапити до першої десятки. А от в третій, якщо пройдемо, от там уже, звичайно, буде розігруватись 10 місць, зокрема, і перша позиція. Все, у нас закінчилось паливо, нам треба зараз буде пропустити опонента, щоб нам ніякі безглузді штрафи не дали. Так, де він там? Давай, швидко. Ні, він також збавив оберти. Так, я розумію, інженер якраз нам і підказує, що якщо буде наближатись якийсь боліт, наскільки я почув, то потрібно буде його пропускати. Ну, ми так і будемо робити, але ніхто на нас поки що не наближається. От зараз пропустимо, звичайно. Тому що нам не потрібні безглузді штрафи. Пропускаємо Переза. І нам треба їхати в бокси. Все. Тікаємо в бокси. Щоб не було жодних безглуздів штрафів. І дивимось на результати. Залишається близько 4 хвилин до закінчення другої сесії. А зараз також проаналізуємо, подивимось, як же, що у нас тепер, яка ситуація тепер з ділянками. Де ми повільніші, де ми швидше. І подивимося, де ж Льюіс Хемільтон? Чому Ніко Росберг, а де Хемільтон? А Хемільтон взагалі шостий. Ну, він готується на третю сесію. Ми знаємо його тактику. Він готується на третю сесію. Дивимось.
результати. Так, знову нам кажуть про те, що ми поступаємось в усіх секторах, хоча ні, ми лідируємо в двох секторах. Давайте подивимось. А чому я подумав, що на півтори секунди? Все правильно, це мене щось збило. Все правильно, лише 2000. Ви бачите, наскільки щільні результати. Нік Росберг проїхав найкраще своє коло поки що за хвилину. 48,809. У нас на 2000, всього лише на 2000 секунди гірший час, і ми поступились Ніку Розбергу, зокрема, в першому секторі, але краще проїхали в другому секторі і набагато краще проїхали в третьому секторі. Отже, фактично 2000 ми програли за рахунок першого сектору. Бачите, ми десь півсекунди, ми півсекунди програли відразу на першому секторі, ну і потім потроху-потроху наздоганяли його в другому і третьому, і це вилилося фактично, як бачите, в час в 2000. Ну це взагалі важко собі уявити, що таке 2000 секунди. Однієї секунди 2000 частинка. Ну це неймовірно маленький час. Тим не менше, у нас друге місце. І ми зараз будемо дивитись, які будуть результати. Які будуть результати? Залишається менше 30, ми трошки прискоримо час, тому що все одно на... Ну, ми не будемо виїжджати на трек. І дивимось. Чудово. Знову нас вітає інженер. Гарна робота цього він разу каже. У нас друга позиція. 2000 так і залишилось. Якщо ми з таким часом приїдемо в третій сесії, то у нас будуть серйозні шанси на pole position. Отже, хто прийшов до третьої сесії, хто буде боротися за перше місце на старті? Ніко Росберг. Далі, наш пілот, потім Льюіс Хеммінгтон таки вийшов на третє місце. Рікіардо, Феттель, Алонсо, Ботас, Маса, Хюлькенберг та Перес вилетіли. Баттон, Магнусен, Квят, Вернь, Грожан та Сутіл. Добре, рухаємось до третьої сесії. Зараз будемо дивитись, ще менше, 12 хвилин, наскільки я пам'ятаю, в останній сесії буде. Зараз подивимось. Має бути 12 хвилин. Так, ви бачите, пішло 11.57, 56, отже, пішов час. Перевіряємо налаштування. Менше 12 хвилин, нам потрібно показувати результат. Результат. Ну що, давайте 7 кіл поставимо. І поїхали. Ставимо собі новий комплект. І відразу виїжджаємо. Бачу вже кілька болідів на трасі, і слід за ними ми також будемо рухатися. Дуже мало часу в відведенні фактично, поки ми виїдемо, поки проїдемо розігрівочне коло, і у нас залишиться близько 10 хвилин на те, щоб показати краще коло. І це, звичайно, дуже мало, це неймовірно швидко треба продемонструвати найкращий час. Тому давайте зосередимось. Давайте зосередимось. Поки що у нас гума, як бачите, прохолодна, але поступово набирає свої. Ось, вже зелененька стає. Але, звичайно, ми не будемо форсувати події. Ми зараз спробуємо проїхати так, щоб суперник від нас відірвався. Відірвався, і ми його так швидко не наздогнали. Щоб він нам не заважав на поворотах, зокрема. Тому давайте спробуємо просто проїхати це коло без особливої швидкості і таким чином забезпечити собі простір перед собою. Завдання нашої команди на цю кваліфікацію ми бачимо зараз зліва зверху, п'ята позиція, але для себе ми ставимо, звичайно, pole position, тому що останні гран-прі ми неймовірні результати показували, але там гран-прі були швидкі з повільними поворотами. Тут також досить... Ух, трохи не врізались. Досить
швидка траса, але вона складна, і ви бачите ці відбійники, тобто тут немає можливості по пісочку проїхати або по гравію, тут відразу відбійник і до побачення. Так, ну що, поїхали. Вже всі опоненти наші поїхали, тому треба зосередитись на швидкому колі. Ось це дуже складна ділянка, ось тут можна не вписатись в повороти, дуже вузьке місце і все. І до побачення називається, але я сподіваюся, що ми будемо особливо зосереджені на подібних поворотах. Ну що, поїхали. Поїхали, у нас швидке коло зараз розпочинається, і ми маємо показати найкращий час. Поки що непогано. Зараз ось тут головне вийти правильно на ось цю от пряму. Застосовуємо ДРС. Ой-ой-ой, вилітаємо, пізнє гальмування. Але нічого страшного. Поки що непогано. Зараз, звичайно, всі пілоти пройдуть своє перше швидке коло, і тоді ми зможемо хоч за якимись результатами орієнтуватись. Ось тут дуже складний поворот. І виходимо на довгу пряму. Зараз покажуть нам чергову відмітку часу. Черговий сектор. Дуже уважно треба, звичайно, пройти всі ці повороти. Ох, виносить все-таки. Хемілтон, хвилина 48.707, відразу показує неймовірний час, Хемілтон. Так, спокійно. Цілий передній спойлер, ціле переднє антикрило, отже все гаразд. Ми бачимо це по ось цьому статусу. І у нас 10-та позиція, у нас поганий час, дуже поганий. Що? У нас гума, я так чую, інженер каже, що у нас гума. Прохолодна. Застосовуємо ДРС, перевіряємо збагачений тип палива. Грубувато проходимо цей поворот, але головне, що ми не втрачаємо темпу. Непогано. Хвилина 51.46, це, звичайно, не той час, який нам потрібен, але все-таки. Все-таки ми боремося. І знову цей поворот складний, щось ми стали не вписуватись в нього. Цілих 8 десятих, ну це багатувато. Поставлю збіднене. Поки що це коло нам навряд чи стане найкращим. Тому трохи зекономимо палива. Часу то не так багато буде все-таки. І тепер поїхали. На збагаченому чергове коло. Шоста позиція, але нам треба ще швидше їхати. Нам треба їхати ще швидше. Непогано. Пам'ятаємо, що у нас проблемний перший сектор, внаслідок якого ми втрачаємо дуже багато. Постійно нам механік нагадує про те, що нам потрібно тримати
в оптимальному стані нашу гуму. Неймовірна напруга насправді. Ой-ой-ой-ой, помилка. Так, трохи пошкодили ми собі переднє те крило, і це дуже погано. Ой-ой-ой, пізнє гальмування, все. Боліт не йде так, як, звичайно, ми звикли на цих колах. І мені це не подобається. Треба їхати, хоча ні. Не можна їхати на підстоп. Тому що часу то залишається. Менше 4 хвилин уже зараз буде, переключиться. І звичайно, нам не дадуть просто ще одне коло проїхати, коли ми заїдемо на підстоп. І тому це треба робити прямо зараз. У нас останній шанс, у нас позиція низькувата, особливо зважаючи на останні наші результати. Так, на 3 кола у нас палива. Так, нам кажуть, що ти використовуєш дуже багато часу на другий сектор. Тобто погано пройшов у попередньому колі другий сектор, але ну що ми можемо зробити? У нас... Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Так. Все зрозуміло. Помилка. У нас пошкоджені... пошкоджене переднє антикрило, і ми... фактично вибиваємо з боротьби за pole position, бо з таким, з відсутністю протисної сили, ну ви бачите, так? Боліт, звичайно, буде їхати не настільки швидко. Дуже прикро. Все-таки складна траса. Ми то, звичайно, ще коло одне постараємось проїхати. Можливо, вдасться піднятись хоча б трохи. Ви бачите, так? Хоча б трохи піднятись, у нас залишиться 2 хвилини, це ще на одне коло у нас час залишиться, звичайно. Але ось ці от 2 помилки, і ми залишаємось без переднього антикрила. На жаль. Таке буває, давненько ми вже собі не ламали частини боліду, але ось складна траса в місті, відбійники, і будь ласка. Велика напруга, ризик. Щоб проїхати якнайшвидше коло і все. Ні, навряд чи ми зможемо покращити свій час, але все-таки з таким, на жаль, з таким переднім антикрилом придеться, нас просто ж виносить. Так, шосте місце. Ми навіть не виконуємо те завдання, яке нам ставлять. Ні, це все. Просто немає переднього антикрила, воно у нас повністю пошкоджене. Як бачите, червоним. Ось воно підсвічується червоним, і тому бережемо нашу гуму. Вона вже підношена. Будемо берегти гуму, тому що саме на ній ми будемо стартувати. Бо ми не встигнемо змінити її. На жаль, хоча б змінити встигли б на свіжий комплект, але, на жаль, цього нам не дадуть зробити. Тому ми будемо вже їхати на цій. Стартувати на цій, ймовірніше за все. І ось бачите, червоним підсвічено переднє антикрило. Це означає, що воно у нас... його у нас немає. Зламане. Шкода, був шанс, як бачите, ми не показали той час, який ми показали в другій сесії, хвилина 48 там з копійками, але ось третя сесія виявилась для нас невдалою, на жаль, 9 секунд, і ми зараз завершуємо цей заїзд. Нам зараз ще дадуть скільки хвилин, 3 хвилини для того, щоб ми завершили коло.
Ну і ми відразу побачимо результати кваліфікації. Вище 6-го місця ми вже не піднімемось, можемо лише опуститись. До речі, Алонсо нас обходить. Алонсо нас обходить в кваліфікації, також цього давненько вже не було. І ми не виконуємо завдання команди, яка нам поставила прийти п'ятим за підсумком кваліфікації. У нас 6-та позиція. Все-таки помилки. Помилки були і прикро. Прикро, що з цими помилками ми не змогли поборотись за перші місця на старті. Так, нас заспокоює наш механік, каже про те, що, ну, буває нічого страшного, що поробиш, але всі розуміють, що головне це перегони. Головне це перегони. 1.48.707. Ось такий час. Pole position. Льюіс Хемільтон прогнозовано перемагає. Ніко Росберг за ним. На 5 тисячних відстав. Далі Феттель, Рікіардо, Алонсо. У нас час найкращий. Хвилина 50 секунд 53 тисячних. На цілу хвилину і 3 з гаком десятих. А ми відстали, на жаль. І далі, за нами Ботас, Маса, Хюлькенберг та Перес. Ось так. На жаль, ми не виграли pole position, але якщо ми зможемо з 6-го місця піднятись, ну, я скажу, не на перше, але на подіум, тобто на одне з трьох місць, то це означатиме, що гран-прі для нас все-таки пройшло вдалим. Ми не можемо постійно перемагати, і ви бачите, ось тут, де траса вже значно складніша, ніж на попередній гран-прі, і ви бачите, ми гарно їхали перші дві сесії, а далі все-таки напруга, серйозна боротьба, ризик. Заради того, щоб приїхати якнайшвидше коло, далися в знаки, дві помилки і поламане антикрило зробило своє діло, ми не змогли покращити своє становище. На цьому будемо закінчувати, звичайно, з нетерпінням чекаємо перегонів. У нас є шанс, головне це перегони, є шанс поборотись за подіум. І якщо не будемо помилятись, то я думаю, у нас все має вийти. На цьому будемо завершувати. Дякую вам за увагу. Запрошуйте своїх друзів та знайомих, щоб наша аудиторія збільшувалась. Також не забувайте ставити великі пальці вгору. Це показує вашу підтримку відео. І всім проєктам на каналі Дені 3D, саме з цією підтримкою ви надихаєте і кажете про те, що той чи інший проєкт вас цікавить. Також не забувайте долучатись до спільноти каналу Дені 3D у ВК, де ви будете в курсі всіх подій, в курсі всіх анонсів, голосувань і всієї інформації, яка стосується наших ресурсів. Це канал Дені 3D на YouTube, канал Дені 3D на Twitch і, звичайно, спільнота у ВК. На цьому завершуємо. Я дякую вам за увагу. На все добре!